депутата Макловича Назара обшук не проводились. Проводили там обшук іншої людини, депутат там не проживає, проживає там його родич. От, тому я би не хотів, щоб... Я взагалі не хотів, щоб поліція і політика були разом, тому що ці речі несумісні. От. І використовувати такі речі, воно, в принципі, я думаю, що там справа якраз пов'язана з крадіжками з автомобілів і з реалізацією подачі того викраденого іншими особами, які фактично... Тому там є момент, я би не хотів зараз розказувати, тому що там є слідство, щоб зараз мені потім не винили, що я щось там розказав. Але я вам відповідально можу сказати, що за ту адресу, де проводились, депутат не проживає. Там проживає його родич. І в той період часу його там не було, і він до того відношення ніякого не має.